Мої вітання! В ефірі телеканалу М-Студіо програма «Діалоги». Сьогодні спілкуємося з громадським діячем, очільником Закарпатської обласної ради 2014-2015 років, директором благодійного фонду «Віза» Володимиром Чубірко. Вітаю! Ви пішли з політики. Власне, чим ви займалися? Знаю, що ви успішний підприємець, але зараз не про це. Почнемо з того, що понад 100 інфраструктурних проєктів – це лише співпраця з чехами, з благодійним фондом «Віза». Детальніше про це. Так сталося, що я пішов з політики, з посади голови обласної ради, і, звичайно, я повернувся в свій бізнес, якому я був до цього. Але громадська робота, вона була завжди поруч зі мною, і в мене було багато планів, які ми почали впроваджувати в життя. Це наша співпраця з чехами, яку я вів до голови обласної ради, і відповідно продовжував її вести. І нам за цей короткий період, ну, короткий, 5 років, все ж, в принципі, моїм дітям стало по 5 років, на 5 років більше. І ми створили дуже багато класних проєктів з чехами. Це кожного року реалізовувалося біля 10 інфраструктурних проєктів. Це ремонтувалися школи, садики, амбулаторії в різних куточках нашої області. Все є в Фейсбуці, кожна відфотографована будівля. Але зробилися і гарні інші такі соціального значення проєкти. Практично в 6 школах почала вчитися чеська мова як іноземна. У нас окремо була програма по освіті. В Ужгороді відкрилася кафедра богемістики. Чеська республіка під нашим нажимом і нашим проханням надала нам чеського лектора, яка й сьогодні працює в стінах Ужгороду. Сьогодні наші діти зможуть отримувати знання і вищу освіту на чеській мові. Це дуже надзвичайно важливо, тому що, ви знаєте, зв'язки закарпатські в Чехії дуже близькі, і дуже багато наших людей там працює. І вони і дітей потім хочуть влаштувати там в університети, а без знання мови – це важко. Тому нам вдалося пройти такий шлях. Ми акредитували чеську мову як іноземну. Наприклад, в Ужгороді в 3-й школі чеська мова вчиться так, як англійська, німецька, на вибір батьків. Відповідно, діти в школі можуть підготуватися до вступу в вищі навчальні заклади Чеської Республіки, де, в принципі, для того, щоб вони поступили, ми теж зробили певну дорогу з нашими чеськими партнерами. Нотифікація дуже умовна і не коштує великих грошей. І якщо дитина розумна, то вона дуже швидко там учиться, і дуже багато наших земляків учиться. Складалася логістична складова. Сьогодні у нас працює Лео Експрес, ти сів в Ужгороді на автобус і вийшов в Празі ранку, ввечері сів на автобус, в Празі вийшов на центральному вокзалі Масарика або по дорозі в будь-якому чеському місті. І ввечері сів, і ранком ти дома. Тобто наші студенти, і суми там за квитки біля 20 євро. Тобто не я такі космічні, щоб це було важко логістично доїхати до Закарпаття. Далі нам вдалося завести 6 одиниць техніки. Це нам служба доріг краю Височина подарувала. Це снігоприбиральні машини, які ми роздали теж по регіонам. Нам вдалося знайти шляхи в митниці, дякуючи нашим народним депутатам, які тоді нас підтримали. І Перечин, Міжгір'я, Великі Березні, Тячів, Хуст, Рахів отримували по снігоприбиральній машині. Звичайно, не нові, але ці машини всі працюють у хорошому стані і допомагають цим містам, їхній комунальній сфері почиститися від снігу. Далі нам вдалося привезти з Пардубівського краю швидку 5-річну, досить новий автомобіль для Перечинської громади. Це було в рамках співпраці міста Світав і Перечин. За цей період практично більше 20 міст, сіл і селищ між Чехією і Україною, і Закарпаттям за моїм сприянням підписали угоди про співпрацю. Вони обмінюються автономно дітьми, колективами, делегаціями і пізнають один одного. Наші люди пізнають, що таке Європейський Союз, близько знаючи і розуміючи чеську мову, а чехи приїздять до нас і згадують свою першу історію, першу республіку, в якій ми разом спільно з ними жили. Це один із таких душевних проєктів, тому що співпраця з чехами – це завжди річ, яку дають можливість порівняти. І чехи порівняти наші системи світоглядні, так? І як чехи пішли вперед. І, на жаль, завдяки Радянському Союзу і вихованню ми відстали позаду. Нам вдалося зробити гарну співпрацю між пожежниками Чехії і України. І причому з Закарпаття і з Височини ця співпраця вийшла на рівні Києва і Праги. Сьогодні Київ-Прага вирішують, дякуючи Закарпаттю і краю Височини. Нам вдалося зробити співпрацю між поліцейськими. Ми з керівництвом чеської поліції піднялися в прошлому році на Говерлу. І з керівництвом закарпатської поліції піднялися на Сніжку, на вищу вершину. І з цього почалася співпраця. І сьогодні поліцейські обмінюються між собою досвідом. І навіть пізнають один, допомагають одному ловити злочинців. Так?
І це теж надзвичайно важливо, тому що ми проходимо ці всі реформи, а у них були 20 років тому. І сьогодні для того, щоб знати, що буде далі, не повторяти помилок, ця співпраця надзвичайно важлива. Звичайно, є співпраця і в соціальній сфері. За цей короткий період, в прошлому році, нам вдалося відкрити філіал чеського культурного дому. І сьогодні навіть ті люди, які хочуть вчитися, вони могли навчитися мови. Хто не може вчитися в школі і не буде вчитися в університеті, або вже не буде вчитися в школі, може вчитися просто в чеського носія мови, який підтримує тут культурний центр Чеської Республіки при посольстві Чеської Республіки. І ми знайшли кошти на те, щоб це все відбувалося. Понедавно була виставка про відомих жінок Чехії. Так. Ці всі культурні акції проходять за мої безпосередні участі і безпосередньо моєї підтримки. Є великі плани на майбутнє в цій співпраці. Я думаю, що її потрібно і розвивати. І це надзвичайно важливо для Закарпаття мати такого потужного партнера. І друга, в першу чергу, як наші друзі в Чеській Республіці. Європейське територіальне об'єднання ТИСА – це теж один із ваших проєктів. Розкажіть про цей напрям діяльності. Другий, який би я визначив по важливості проєкт, це проєкт з угорцями, це Європейське територіальне об'єднання ТИСА. Ми єдина область в Україні, якій вдалося разом з своїм партнером, з Абасад Марбельської області в Угорщині, створити спільне підприємство, яке отримало багато можливостей, в тому числі і приймати участь в великих грантових програмах Європейського Союзу. У нас з угорцями спільно надзвичайно багато важливих проблем. Це і сміття, яке тече по річкам, це і техногенна ситуація в Солотвині. І це ми можемо далі переховувати. Ці всі проблеми мають своє підґрунтя і мають одну із причин, головну, це нестача коштів у нас, в українському бюджеті, створити нормальну систему збору сміття і переробки його. Тому одна із цілей і головна мета була це якимось чином створити концепт по твердим сміттєвим побутовим відходам в Закарпатті. Ми її створили. І в рамках цієї концепції зараз в цьому році вже 5 мільйонів євро виділено на другу чергу будівництво заводу в Яноші сміттєпереробного. Таких заводів в Закарпатті повинно бути 4. І таким чином і проведення рекультивації старих сміттєзварищ, як, наприклад, Хусті. Це Європейське територіальне об'єднання ТИСА робить на благо закарпатців. Можливо, це не пишуть на білбордах, так, і не сильно рекламують, але це все відбувається, це все можна перевірити. Ми маємо складну ситуацію в Солотвині, і от ТИСА виграла такий грантовий проект з компанією «Ревітал». І за ці кошти, це 1 мільйон євро, проводиться дослідження сьогодні того, що відбувається в цих сольних шахтах під землею, чому утворюються касторі провали, як там йдуть ґрунтові води, що нам очікувати далі. Але ж суть цієї проблематики дуже серйозна, тому що солена вода проходить, ґрунтові води проходять через шахти, попадають до тиси і збільшують мінералізацію солі в самій тисі. І може настати такий момент, якщо нічого не робити, що просто буде змінюватися флора, фауна в самій річці Дунайського басейну. І ми навіть вийшли тоді на Дунайську стратегію. Закарпаття зайняло місто і очолили Тесянський кабінет Дунайської стратегії. І отримали підтримку Європейського Союзу. Я впевнений, що сьогодні наші європейські партнери, які досліджують саме Солотвину, дадуть чітку відповідь, що робити далі, як саме поступити. Пане Володимир, знаємо, що підтримуєте творчих закарпатців. Поділіться з нами цим. Звичайно, що Закарпаття багато творчими людьми, і як пішов з політики, то для мене це була така трошки одушина, тому що вони всі люди філософії, так? І трошки відкривалися другі світогляди, не як будувати школи, ремонтувати садики, шукати допомогу, дати людям, атошникам, лікувати лікарні. І ми почали з Борисом Кузьмою, з моїми друзями-художниками, такими як Влад Габда і іншими, створювати пленери, малювати Закарпаття. Але ця ідея була така, що ми намалювали, там багато картин у нас з'явилося, і ми вирішили зробити благодійність. От в прошлому році ми зробили такий класний аукціон, де ми продали картини, які ми намалювали на пленерах. Тобто, уявіть собі, що ми зробили? Ми гарно провели час, спілкуючись десь на природі. Художники намалювали по 2-3 картини. Ми їх продали, заробили кошти, віддали Тетяні Літус на протез, і вона зараз ходить. І вона є повноцінним членом нашого суспільства. І ми далі будемо це продовжувати, не дивлячись на те, що буде відбуватися, тому що художники Закарпаття – це окрема група людей, яка, будемо казати, дивиться на цей світ по-іншому, і вони є революціонерами у своїй системі світоглядів. І я від них навчився дуже багато чого. Якби я знав це перед тим, як я був головою обласної ради, то, мабуть, може би, і по-іншому вів себе і поступав.
Але будемо казати так, що за ці всі 5 років я не зупинився в тому, що треба допомагати закарпатській громаді, в тому, що треба ремонтувати класні проекти. В Тячівських Лозах ми побудували дуже класну школу разом з Тячівською громадою ОТГ. Це проекти всі ми з чехами робимо, чехи з українцями роблять 50 на 50. 50% віддали коштів чехи, 50% віддала Тячівська ОТГ. І ми зробили цю школу початкову для дітей. Вона різнокольорова, вона весела. Діти йдуть до школи, у них вже є посмішка, коли вони дивляться на свою школу. Вона схожа на тетріс, так, кольоровий. Дуже важливі були проекти, надзвичайно важливі. Це, наприклад, порожкові амбулаторії. Нам вдалося за 2 роки замінити вікна всі і зробити повністю фасад, тому що в таких важких селах їх порожкові треба допомагати. Така ж схожий проєкт у нас в цьому році ми закінчили. Це ремонт амбулаторії в Верхніх Воротах. Бідний район, надзвичайно бідний, і треба допомагати. Я радий, що наші чеські партнери допомагають і вкладають ці кошти, які змінюють якість обслуговування в тому ж селі, так, в тій же школі, в тій же амбулаторії. І, ну, повірте мені, що мені не стидно за цих 5 років, які я не був у політиці, можливо, в мене було трошки менше повноважень, але не менше бажання допомагати закарпатцям, розвивати Закарпаття, відкривати очі наших громадян, наших чиновників, даючи їм можливість спілкуватися з їхніми колегами в Європі, щоб вони аналізували, що роблять там політики для людей, і що роблять тут політики для людей, і що повинні тут робити політики для людей, щоб тут був Європейський Союз, або хоча б цінності Європейського Союзу. Тому що це саме головне. Вся проблема знаходиться у нас в наших головах, і коли ми її вирішимо, ми тоді будемо жити як цивілізовані країни Європи. Окрема сфера вашої діяльності – це підтримка учасників бойових дій на сході країни. Розкажіть саме про це. Ще би я відзначив таку річ, яку ми зробили з угорцями, а скоріше з представниками Угорщини в Україні. Це спільно з Вишиванюком Василем, це почесний консул у Франківську. Нам вдалося на протязі всіх останніх років, крім цього року, звичайно, тому що епідемія коронавірусу внесла корективи всі плани всіх людей, то нам вдалося відправляти Закарпаття не менше 100 діточок на відпочинок на озеро Веленце. Це було за підтримки угорської держави. І практично всі діти наших атошників, вони всі знають і побачать мене по телебаченню, згадають. І шкода, що в цьому році я не зміг це зробити для ваших дітей. Але діти класно проводили табори в Угорщині і задоволено поверталися з масою приємних емоцій і йшли в школу. Ну, в цьому році нам це не вдалося зробити, але певний, що наступний рік зробимо. Ми зробили дуже класний проєкт, який такий душевний, можливо, він не є таким популістичним, як зробити тротуар, але він душевний, він називався «Книга добра». І це було 2018-2019 рік. Тобто суть була яка? Всі діти, учасників АТО писали листи, оповідання, що таке мир і як його досягнути. Потім була колегія така всеукраїнська, і ці всі вірші дісталися, ці всі оповідання дісталися до певної книги, ми її назвали «Книгу добра». Тоді в кожній області була своя сторіночка, було оповідання, яке зайняло перше місто в кожній області, і була якась річ, яка презентує свою область, цю область, рослини. Там. Це все було як гербарій з розстроєної книги. Цю книгу наша естонська діаспора українська на спеціальному папері ручної роботи, було це все написано каліграфічним почерком, і дерев'яна обкладинка була із зроблена із ящиків, снарядів, які використовувалися в зоні АТО. Да, із таких, ти, що там звідти привезли цю деревину. І ми зробили таку річ, що створивши цю книгу, ми її презентували всі відомі представництва у всіх державах Європейського Союзу. Ватікан, Папі Римському, Варфоломею, Константинополь, в Сенаті Чеської Республіки. Але це відбувалося дуже класним чином, тому що ми збирали всіх дітей з певних регіонів. Це було 2-3 автобуси наших посланців, які везли туди. Крім того, коли вони їхали, наприклад, в Чехію, то була карта Чехії, України, вони зустрічали своїми колегами, такими самими дітками, які живуть у мирі, їхні батьки не воюють на війні, як ці діти, які приїхали до Праги. І вони на мапи двох держав, які поруч були розміщені, клеїли голубів. І кожен на голубі писав на дерев'яний, це картона голуб з паперовий, на дерев'яну мапу, де є прапори в формі самої держави зроблені, клеїлися голуби, на кожному паперовому голубі дитина писала свої побажання до миру. І це були великі мапи, які вручалися сенатору Чеської Республіки, президенту Словаччини, наприклад, і там голові парламенту Франції їхнього, і по всім європейським державам. І ці діти
простих військових, які поїхали з місією миру, вручити книгу в бібліотеку цієї держави і вручити цю мапу добра. Вони бачили цю державу, подорожували по ній. Особисто прем'єр Австрії приймав, наприклад, їх. Так? І подорожували, вони бачили ці всі міста, їх з радістю зустрічала наша українська діаспора в цих містах. Я думаю, що ці діти запам'ятали ці поїздки на все життя і свою місію добра і миру, яку вони туди несли. Що далі? Які плани? Ну, вся ця робота далі буде продовжуватися, не дивлячись на те, що в нас і на осінь вибори місцеві. Ми очікуємо подарунок від чеської, наших чеських партнерів. Я думаю, до кінця цього місяця ми завеземо 3 швидкі. Як ми обіцяли, ми віддамо дитячій лікарні в Ужгороді 1, там, де ми робили ремонт 1-го поверху, також за сприянням Чеської Республіки і фонду «Віза», який я очолюю. І 2 швидкі віддамо у службу швидкої обласну службу. Також там буде допомога і нашим рятувальникам, пожежникам. Це відповідні каски, одяг, різного роду засоби для пожежогасіння. Це буде також в цих швидких. Відповідно, то, що робимо щороку, мовча, це підручники для дітей, які вчать чеську мову, надруковані в Чехії за рахунок коштів Чеської Республіки. Ці всі речі до кінця місяця повинні поступити в Україну як гуманітарний вантаж. І ви знаєте, що надзвичайно приємно те, що саме, як кажуть, друзі про друзів дізнаються, коли біда. Так? І єдина держава, ну не єдина, і угорці також само, але крім угорців, чехи, які загрузили 2 мікроавтобуси важливими для нас противовірусними засобами, вони приїхали самі через кордони, закриті держави, щоб їх там вручити і допомогти нашій медичній сфері. Ми роздали цю гуманітарну допомогу, яка нам поступила в червні місяці практично 130 закладів Закарпаття. Тобто вони це зробили, край Височина, і допомогли Закарпаттю в той момент, коли ця допомога була необхідна. Це надзвичайно важливо. І фонд «Віза», практично, він ці всі супроводжує вже більше 10 років, ці всі проекти фінансує в різних сферах. Співпраці з Міністерством освіти, співпраці з краями, співпраці між містами, співпраці з Міністерством оборони, Міністерством школьства, тобто освіти в Україні. І це все робиться через цей благодійний фонд, якому я працюю зараз і працював до того, як був головою обласної ради, керівником. І я впевнений, що ця робота буде продовжуватися, не дивлячись на що далі, тому що закарпатці потребують цієї допомоги від Чеської Республіки, а наші урядовці, чиновники, адміністратори потребують контактів там, щоб знати, як реформувати нашу державу і не робити тих помилок, які вже колись зробили наші сусіди Чеська Республіка. Дякуємо за розмову, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивилися програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.